У Кривому Розі збільшили кількість пунктів незламності. Торік їх було 120, нині ж понад 200, повідомляють у прес-службі міськради. Облаштовані вони в закладах освіти і культури, у відділеннях поліції та на території підприємств. Місцева жителька Людмила говорить, планує приходити у пункт, якщо через атаки РФ будуть блекаути. Так, ці пункти існують в нашому місті. І, на мою думку, вони корисні. Якщо буде потреба, то, звичайно, я обов'язково скористуюся. Я не користувалася пунктами незламності. Ми придбали перетворювач. Він від акумулятора у нас заряджається, і нам цього вистачає. Плюс великі павербанки. Не у всіх є така можливість, як там щось придбати, і підзарядити там свої телефони, техніку. Дуже потрібно людям, коли переселенці там, чи коли людина не має того, що вдома в нас є, ми ж уже все наче купили, і свічки. Так, в одному із закладів освіти Кривого Рогу підготувались до можливих блекаутів. Чергова пункту незламності Оксана Гриць каже, працюють цілодобово. Ми чайку приготовимо, кофійку зігріємо, пічечку затопимо. В нашому закладі є кімната матері і дитини, ми можемо прихистити відвідувачів з маленькими дітками. Є у нас бібліотека, можемо розважити діточок. Є що у нас почитати, можемо прихистити людей з тваринками. Тут є місця для відпочинку, металева піч із запасом дров, генератор, питна вода та обігрівачі, говорить директорка навчального закладу Раїса Лисенко. Пункт розрахований на 100 людей. У нас є укриття спеціальне, воно розраховано на 400 місць і там можна прихиститися. Якщо буде вимкнено інтернет, то ми підключаємось до генератора, вмикаємо Starlink і отримуємо інтернет. Наразі системами супутникового інтернету обладнані 58 пунктів незламності. А цьогоріч коштом міського бюджету придбають ще понад 80 Starlinків, повідомляють у прес-службі міськради. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.